по шансон в салоне рубает Владимирский Централ. Владимирский Централ. Владимирский Централ. Його страждання – відгомін сьогодення. Його слова – це крик для рабів. Він шукав у нас натхнення, але ніхто його із нас захистити не зумів. І справді, це ж Кузьма, нам всім відомий, помер під супроводом влади зла. Він у пам'яті, в нас живий, здоровий, і не кажи, що його нема. Недовга, то є така любов, шкільна любов. Недовга, то є така хвороба, шкільна любов. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Страшно, коли не бачу сили. Закрили твої очі, закрили мені. Нас хтось тримає на землі. Зустрічаються всі, так ніби в морі. Бордами аж стоне земля від зависті, від злості і зла. Ціле коли кольорове, значить получилося дякувати Богу, якщо все сіре і кольору бракує.